У багатьох місцях Тернополя встановлені неписані закони для пішоходів, розповідає Василь Барановський. Люди переходять дорогу не там, де безпечно, а там, де зручно. Даїв вкотре нагадує пішоходам, які полюбляють несподівано вийти на проїжджу частину. Автомобіль не може миттєво зупинитись. Для того, щоб досвідчений водій, побачивши перешкоду на дорозі, зміг відреагувати на неї, йому необхідно близько 1 секунди. За цей час автомобіль, що рухається зі швидкістю 60 км за годину, проїде 16 метрів після натискання на педаль гальма. Відтак наїзд на пішохода неминучий. З метою привернення уваги суспільства до проблем забезпечення безпеки пішоходів та мотоциклістів проводяться заходи під назвою «Мотоцикліст та пішохід». Саме в даний період, так як зараз літній період, здійснюється порушення правил пішоходами, а саме це перехід вулиці не в встановленому місці поза межами пішохідних переходів. Наслідок цього трапляються наїзди на них. Головна мета операції «Пішохід», розповідає Василь Барановський, привчити пішоходів дотримуватись правил дорожнього руху. А саме, переходити проїжджу частину тільки у відведених місцях з дотриманням правил особистої безпеки. Не менш важливим є також і надання водіями переваги у русі пішоходам. Це стосується пішохідних переходів і регульованих перехрест. Щоб уникнути трагедії на дорозі, працівники Державтоінспекції Тернопільщини закликають як водіїв, так і пішоходів – бути обережними та дотримуватись правил дорожнього руху.